Користувачі інтернету дають приріст валового внутрішнього продукту. Переконані аналітики, якщо популярність всесвітньої мережі в країні виростає на 10%, це тягне 2% збільшення ВВП. Нині ж понад 30% українців є активними користувачами інтернету, тоді як у 2002-му цей показник сягав лише 4%. Це важливі дані, кажуть аналітики, адже чим більше людей послуговуються мережею, то позитивніше це впливає на економіку країни. Причина проста – прискорення процесів обміну інформації та комунікації дозволяє отримувати вищу результативність та віддачу. Коли ви забезпечені средствами зв'язку, це дозволяє вам швидше приймати рішення, швидше реагувати, компанії краще працюють, отримують більш конкурентоспособну продукцію, ну і так далі.